Шановні друзі, вельмишановний Станіславе Миколаївичу, прийміть щирі вітання від колективу Мукацького аграрного коледжу з нагоди визначної події 122-ї річниці з дня заснування нашого уславленого вишу. Сьогодні Національний університет біоресурсів і прокористування України – один з флагманів освіти в Україні та добре відомий за її межами. Науково-педагогічний колектив під вашим керівництвом, Станіславе Миколаївичу, обрав безпомилкову стратегію розвитку. Перед колективом поставлена чітка ціль – увійти до п'ятірки кращих університетів України, підтвердити звання дослідницького, закріпитися в когорті кращих університетів світу. У цей святковий день бажаємо особисто вам, Станіславе Миколаївичу, професорсько-викладацькому складу університету, співробітникам, студентству, міцного здоров'я, потужної життєвої енергії, невичерпного натхнення, оптимізму та нових здобутків на благо України. Вітаємо з річницею Альма-Матер!